получается. Давай. Ага. Вже позагрою не буде. Тут нічого не зробив. Віддає його пов'язчера. Молодець. Ой, о, це, блін, розібрав. Віддає йому пов'язку. Бачу сам, да? Вася, нікому не дав. О! Вивер ворота. Ну! Ну! О! О! Один. А як це може бути? Чорний виконав здорово. Так, дальний, спокійно. Спокійно. Ну все, так. Дебют його хороший, готовий.